синтетичні штани, оливкова футболка, камуфляжна сумка. Звучить як опис образу військового. Та зараз ми все частіше зустрічаємо в такому одязі цивільних. Мілітарі стиль з'являється у гардеробі навіть дітей. Що це – данина моді чи жест солідарності? Та чи допустимо це взагалі? І що робити, якщо не служиш, а бути в тренді дуже хочеться? Наша Катерина Аникеєнко задалася цим питанням. Війна проникла до усіх галузей нашого життя, всі новини та розмови про неї. І як тут думати про моду? Виявляється, доволі легко. Зараз стиль мілітарі набуває популярності не лише у нас, а й за кордоном. Та чи можна носити військове, якщо ти цивільний? Захисники цього робити не радять. Це ідентифікатор. Коли людина так вдягається, то перша думка, що вона військова. І до неї там можуть виникнути якісь питання, там, чи не знаю, знову ж таки, запитати її військовий квиток. Там чи УБД, наприклад. Ти цивільний, ти вдягнений в мілітарі стайл, а тут стоїть військовий, він вдягнутий мілітарі стайл, і у вас якби різний зовсім досвід. Костянтин мілітарі стиль обрав ще задовго до Великої війни. Він музикант. Пояснює, шукав щось, в чому було б зручно виступати на концертах. Джинси та класичні брюки сковують рухи, спортивні штани – моветон, а мілітарі стиль – зручно та стримано. Я не ношу пікселі, я не буду носити пікселі. Це що стосується одягу, тому що я вважаю, що це військова форма, якщо ти не маєш ніякого відношення до військових, як би носити це, це неправильно. Ти, не те ти надів, що тобі потрібно. Та деякі речі Костянтин купляє як у військових, бо ціна відповідає якості і носити таке дуже комфортно. Я розумію, що це на фронті це медична сумка, я це розумію прекрасно, але вона дуже вмістка і вона якісна. Тому що якщо купляють таку, купляють сумки там за 1,5-2 тисячі гривень на базарі, я вважаю це недоречним, це розходний матеріал, який в тебе там за півроку активного користування, він буде тряпкою. А купляти за 300 гривень, тим паче. Мілітарі стиль не лише трендовий, а й дійсно дуже зручний. Та психологи радять, кому треба носити комфортне і практичне – носіть. Але ж не копіюйте військових. Та є певні речі, які не можна одягати за жодних причин. Для кого ця форма неодноразово була в багнюці або в крові товаришів, просто якийсь вдягнений військовий чувак – це пряма образа, насправді. Форма – це, робоча одежа дуже серйозної, кривавої, небезпечної роботи. І справжні військові, багатьох з яких я знаю, першим чином, коли повертаються додому зі служби, знімають форму, беруть її і вивішують до наступного відрядження. Є символи, які цивільним носити не можна, бо за ними дійсно жертви, кров, величезний героїзм і стійкість. З цим погоджується і дизайнерка Анна. Це і неправильно, і не дуже коректно. Якщо ми вводимо в свій образ трошечки піксель, принт, можливо, він не повністю 100% по кольору співпадає з одягом наших військових. Зараз є принти, там піксель, але у кольорах синьо-жовтих наших, українських. Це прикольно. Якщо вже так хочеться додати до свого стилю щось військове, робіть це акуратно. Це може бути мілітарі або карго, або будь-що інше, що дає невеличкий натяк на одяг військових. Але точно не піксельний однострій з тактичним спорядженням. Можна взяти якусь деталь, або колір, або фактуру і додати це в якусь одну одиницю одягу у вашому образі. І тоді, в принципі, цього буде достатньо, щоб не переборщити, але бути все-таки у актуальній тенденції. Секрет стилю в адекватному підході, говорить Анна. Власне, тому дизайнерка також проти, щоб у військові одягали дітей. І така думка нещодавно прокотилася соцмережами. Користувачі порівнюють це зі щорічним загостренням повідобєсія – хронічного недугу, що панує на російських болотах. Тому, аби не ставати подібними, треба чітко розуміти межі. Їх вдало окреслюють магазини тактичного одягу. Піксель та амуніцію цивільним просто не продають, бо для них є окремий товар. У нас асортимент акцентований не тільки на військових, але й на цивільних. По асортименту може будь-яка цивільна людина придбати для себе як і файну футболочку, морально, так і дуже крутезні штани або брюки. Так, є волонтери, є громадські спільноти, котрі допомагають військовим, але вони на то мають спеціалізовані документи та мають спеціалізовані права. Тому якщо ви звичайна людина, але купити щось мілітарі стилі хочеться, вибір є. Однокольорові тактичні брюки, котрі не виглядають якось занадто визиваючі для тактичного спорядження. Технічно найкраща моделька, котру беруть цивільні. Також можна взяти кросівки, але, наприклад, чорні. Або футболку з принтом, який оригінально, але культурно показує ваше ставлення до росіян. Із цікавих.
Дуже яскрава моральна футболочка. Або тематична. Сагайдачний. Поход на Москву. Аби підтримати країну, не обов'язково копіювати стиль одягу захисників. Є ще варіанти: волонтерство, фінансова інформаційна допомога, сплата податків, вивчення та поширення мови і культури. Якщо ж дуже хочеться носити однострій, якщо ти вже так вдягнутий, ти типу давайте віддам автомат, і ти підеш типу воювати. Ну бо реально, типу, для чого ти так вдягнувся? Катерина Аникієнко, Олег Родіонов, Сергій Язовських. Опен'юз, телеканал відкритий.